Володимир Васильович пригадує, коли під'їхав того вечора до супермаркету, одразу відчув недобре. Прохав дружину поспішити з покупками. Серце рвалося до залізного коня, що чекав з надвору. Сюди під'їхали на мопеді із жіною, замкнув, пішов в магазин буквально 10-15 хвилин, там стояв чоловік, ну стоїть, пускай стоїть. Виходимо, через 15 хвилин буквально, мопеда нет. Власник мопеду не розгубився, одразу зателефонував до правоохоронців і брата, повідомивши прикмети підозрілого незнайомця. Невдовзі зателефонував родич. Через деякий час до цього чоловіка надійшло повідомлення від його знайомих, що в місті Конотоп, поблизу 9-ї школи, бачили чоловіка на мопеді, який був схожий на той, що викрали. Саме брат потерпілого першим намагався затримати злодія, однак той, покинувши мопеда, почав тікати. Цього разу його перехопив інспектор ДАІ Богдан Сахнюк. По даному факту відкрите кримінальне провадження за статтею 289, частина 1 Кримінального кодексу України, а саме незаконне заволодіння транспортним засобом. Підозрюваному загрожує позбавлення або обмеження волі до 5 років на строк. Міліція ж закликає городян більш надійно паркувати свою двоколісну техніку. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області АТВ.